За добу з 21 по 22 вересня рятувальники здійснили 28 оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 6, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями, 2, 4 на проведення аварійно-рятувальних робіт. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились в Ізюмському районі області, а також в Київському районі міста. Горіли приватні господарчі споруди та гаражі. Всі вони були оперативно ліквідовані силами підрозділів ДСНС. Вночі 22 вересня ворог завдав чергового обстрілу по житловому масиву Київського району міста Харкова. На території гаражного кооперативу сталася пожежа. Горіли 7 гаражів на площі 200 квадратних метрів. Для ліквідації пожежі та наслідків обстрілів було залучено 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 25 чоловік особового складу ДСНС. В результаті обстрілу, за попередніми даними, постраждалих немає. Зведений загін ДСНС продовжує виконувати завдання з відновлення нормальних умов життєдіяльності на деокупованих територіях Харківщини. Аварійно-рятувальні роботи, розчищення завалів зруйнованих будівель, укріплення аварійних елементів мосту, розчищення від дерев, місця встановлення понтонної переправи через річку Сіверський Донець та інші невідкладні роботи проводились у містах Балаклія та Ізюм. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 456 ворожих боєприпасів, що не розірвалися.